популярна цифра 6. От 6 відділів головного мозка: таліан-енцефалін, дієнцефалін, мезенцефалін, постцеребелюм. От 6 шарів корипів куль великого мозку, 6 головних життєво необхідних компонентів для мозку, відповідно, 6 складових кола пейпеца, будемо говорити сьогодні, 6 рогів в бічних шлуночках. І так багато-багато шестірок. Ну, якщо взяти собі за завдання, то коли вивчити, так би мовити, мозок, там можна відобразити більше 26 шестірок. Ну, це те, що офіційно засвідчено роботою, наприклад, різних здобувачів освіти. Ну, реально їх буде ще навіть більше. Можете спробувати це зробити, порахувати. Значить, головний мозок – це складова центральної нервової системи. Центральна нервова система складається з головного мозку і спинного мозку. В свою чергу, якби мозок був достатньо простим, щоб його зрозуміти, тоді він був занадто простим, щоб це зробити. Тобто це слова Кена Хіла, і якщо так перефразувати, або ж згадати філософів, які говорили про складність і важкість всього, що є в житті, можна згадати про саме Григорія Сковороду. Він сказав: слава блаженному Богу за те, що потрібно зробив не важким, а важке не потрібне. Ну, тут зразу перехрещується з висловом Епікура: дякувати блаженній натурі, що потрібно зробили легким, а важке не потрібним. Ну, але ми чітко розуміємо, що в анатомії немає такого поняття, як не потрібне. Воно дуже, можна сказати, складне, але якщо працювати з асоціаціями, то в тому числі будова головного мозку, воно є дуже цікавою. Дії, які контролює мозок, це взаємозв'язок з навколишнім світом, зір, слух, смак, тактильне відчуття, нюх, мова. Дії, що контролюють функції організму, це дихання, регуляція артеріального тиску і температура тіла, положення тіла в просторі, рухів, рефлексів, приймання їжі та води, регуляція гормонального стану. Ну, розумова діяльність. Розумова діяльність теж підкреслює відмінність взагалі людини від всіх інших живих істот. Розумова діяльність – це навчання, письмо, малювання, читання, аналіз, вирішення, розрахунок, ігнорування, чутливість, сон, сновидіння і сконцентрованість. Мозок, він, звичайно, дуже такий орган, який має певні категорії, і основні категорії діяльності мозку або функції – це відчуття, управління рухами, регуляція діяльності внутрішніх органів, активність організму, дії направлення на продовження роду, адаптація до навколишнього середовища. Порівняльна анатомія, наприклад, мозку щура, ви бачите, шимпанзе, людини і дельфіні, вона досить таки різноманітна, а взагалі геніальність людини не залежить від маси мозку. Було таке дослідження, коли важували і мозок геніальних людей, але протягом століть спостерігається збільшення мозку на 0,6 грамів за рік, і можна подумати про подальшу еволюцію, тобто мозок все збільшується. От, але величина мозку не корелює із розумовою такою геніальністю, якою називають. А ще Гіппократ сказав, що геніальність – це хвороба, але, на жаль, рідкісна і незаразна. От, сам головний мозок, пам'ятаємо, відмежований від спинного мозку. Це три структури, які його відмежовують, три лінії, так би мовити, умовних. Це форамен магнум, вихід першої пари спинномозкових нервів і перехрестя пірамід. А сам головний мозок, він складається із стобуру головного мозку, середнього мозку і переднього мозку. Передній мозок поділяється на кінцевий і проміжний мозок. Щодо ромбоподібного мозку, як частини стовбуру мозку, це задній мозок, місти мозочок і довгастий мозок, або його ще називають цибулиною. Досить таки унікальна структура порівняння, наприклад, сагітального розрізу і саме знімку за допомогою сучасних методів дослідження
Ось ви бачите дуже багато структур, там, де є біла речовина, вони ідентичні. В тому числі треба пам'ятати, що є стадія трьох мозкових міхурів, п'яти мозкових міхурів і кінцеві похідниці, стінки і порожнини, які є в структурах мозку. Що ж до переднього мозку? Передній мозок, він складається з проміжного мозку, діенцефалін, його порожнина є третій шлуночок. Ось, і кінцевого мозку, його порожнина є бічні шлуночки. Ще раз, якщо повернутися до стадії п'яти мозкових міхурів, кінцевий мозок має бічні шлуночки, проміжний мозок містить третій шлуночок, який буде сполучатися з бічними через форамен інтервентрикулярис, мішлуночкові отвори. Проміжний мозок, діенцефалін, він займає проміжне положення між кінцевим та середнім мозком, розташований під мозолистим тілом і склепінням, по боках зростається співкулями кінцевого мозку. Ну і знову ж таки, проміжний мозок – це та частина мозку, через який проходять висхідні і нисхідні шляхи, які продовжуються або ж закінчуються на певних частинах і відділах мозку. Діенцефалін включає таламічний мозок і підталамічну ділянку. Ось тут показана проєкція проміжного мозку, і саме в цій ділянці буде розташований, в тому числі, третій шлуночок. За філогенезом діенцефалон поділяється на дві частини: це дорсальна філогенетична молодша таламенцефалін, це центр аферентних шляхів, і вентральну філогенетичну молодшу, це вищий вегетативний центр. Ще раз підкреслю, що порожнина проміжного мозку – це третій шлуночок. Функціонально діенцефалін – він комунікаційний центр усіх видів чутливості та інтеграційний центр вегетативних функцій. Ну, тут уже показано складові шлуночкової системи. 1, 2, 3, 4 – це бічні шлуночки з передніми або лобовими центральною частиною, задніми або потиличними, і четверте – це нижні або скроневі роги. Ось тут видно форамен інтервентрикулярис, який з'єднує бічні шлуночки з третім шлуночком, це цифра 5 тут, водопровід, акведуктус мезенцефалі, водопровід Сільвія з'єднує третій шлуночок з четвертим шлуночком. І четвертий шлуночок, він проєктується в ділянці стовбура мозку. Ну, ось тут показана проєкція саме проміжного мозку. Дуже важливою складовою, звичайно, таламенцефалін, це таламус, метаталамус та епіталамус, або зоровий горб, його ще називають таламус, метаталамус – це заталамічна ділянка, і епіталамус – це надталамічна ділянка, тобто ті складові, які знаходяться відповідно вище або нижче таламусу. Зоровий горб, таламус, він містить понад 40 ядер, які утворюють 5 функціональних груп. Чутливі транслюючі ядра, рухові транслюючі ядра сітчастого утвору або ретикулярної формації, транслюючі ядра лімбічної системи і асоціативні або ектокортикальні транслюючі ядра. Тобто цих 40 ядер в ділянці таламуса, фактично на подушці таламуса, вони мають різні функції і фактичне значення. Одне з їхніх значень – це зорова функція. Також серед чутливих ядер таламус важливим є нуклеус вентраліс постеролатераліс, в ньому закінчується лімніскус медіаліс або присередня петля, нуклеус вентраліс постеромедіаліс, в ньому закінчується лімніскус тригіміналіс або трічиста петля. В свою чергу складовими метаталамусу є корпус генікулята медіалі, який разом із нижнім грудком ламіна текті середнього мозку є під кіркою центром слуху. В свою чергу в нейронах ядра присереднього колінчастого тіла закінчується волокна бічної петлі. Це корпус генікулятом латералі, яке разом із пульвінарталамі і верхнім груком ламіна текті є під кірковим центром зору. Ну, для того, щоб ще краще це розуміти, я спробую зараз так от розгорнути цю презентацію, секунду. Зараз вам краще видно на всю, так? Угу. Прекрасно.
І чому я розгорнув? Тому що ось тут далі буде, ми бачимо це, бічне коліщасте тіло, це складова саме проміжного мозку, а ось це коліщасте тіло, яке? Присереднє. Присереднє бічне коліщасте тіла – це складові саме проміжного мозку, а вони поєднані через брахіум, ось такі ручки, із верхніми та нижніми горками середнього мозку. В свою чергу, над верхніми горками ми бачимо тут візуалізовано шишкоподібне тіло або шишкоподібна залоза. Ось, і під кіркою центри зору це будуть що? Верхні горбки середнього мозку, далі вони через верхні, через ручки верхнього і нижнього горбків сполучаються, ось тут видно, із корпус генікулятом латералі, бічне коліщасте тілом. А далі ми бачимо, що, звичайно, зоровий нерв проходить, далі продовжується в трактус оптикус, зоровий тракт, і це якраз взаємозв'язок, тому ця зорова функція саме належить цим структурам. Ну, а ось тут вже коліщасте тіло бічне, так? Ось. Епіталамус включає шишкоподібну залозу. Ну, от епіфізіс – це якби помилково і краще не використовувати, тому що епіфіз і він характерний, якщо термінологічно, тільки структурам кісті. Хабеналя, комісура хабенулярам і тригоном хабеналя, тобто структури, які відносяться до повідців. Найважливішою складовою епіталамуса – гляндула пінеаліс. Це ендокринна залоза, яка регулює сезонні зима-літо ритми та добова день-ніч серотонін, що накопичується за день, і вночі перетворюється на мелатонін. Ну, ось тут видно, як ця структура розташована між верхніми горбками середнього мозку. Ну, ось тут на натуральному препараті фотографія показана, от буде шишкоподібна залоза, а тут буде щелина, це вже буде порожнина третього шлуночка, яка знаходиться в ділянці проміжного мозку. Гіпоталамус утворює нижню стінку третього шлуночка, поділяється за розвитком на зорову частину, це хіазма оптикум, трактус оптикус, тубер цінереум і нейрогіпофіз. І парс ольфакторія, або нюхова частина, це корпора мамілярія і субталамус. В свою чергу, ось корпора мамілярія, бачимо пронизана речовина, от сам гіпофіз, його частина буде нейрогіпофіз, також до неї відноситься. Ядра гіпоталамуса пов'язані з гіпофізом, нуклеус супраоптикус і нуклеус паравентрикулярис гіпоталамі продукують гормони, це вазопресин і окситоцин, що виділяється в нейрогіпофізі. Взагалі гіпофіз – це залоза, яка є регулятором фактично всіх інших залоз тіла людини, тобто англійською мовою її ще дуже часто називають master of glands, дирижер всіх залоз в тілі людини. Нуклеус інфундібуляріс, нуклеус вентромедіаліс, гіпоталамі, нуклеус дорсомедіаліс продукують релізінг-фактори, які регулюють секреції клітинами аденогіпофіза, саме тропних гормонів. Ну, ось тут показана структура. Гіпофіз, він знаходиться, якщо скелети топічно, то в турецькому сідлі. Через лійку інфундібулюм, ви бачите, з'єднується з гіпо. Таламусом і ці ядра, основні гіпоталамуса тут відображені. Це першлунчкове ядро, заднє ядро, дорсомедіальне, надзорове, вентромедіальне, дугоподібні ядра і сосочкове тіло, корпора мамілярія. В свою чергу є такий взаємозв'язок, як гіпоталамо-гіпофізарний взаємозв'язок або гіпоталамо-гіпофізарний з'єднання, ну ще їх дуже часто називають системою, взаємодія цих структур. Саме свідчастий утвір – це комплекс анатомічно функціонально пов'язаних нейронів шийного відділу спинного мозку і стовбура мозку, які оточені волокнами, що йдуть у різних напрямках. Ядра свідчастого утвору у двогастому мозку пов'язані з вегетативними ядрами блукаючого, це 10-та пара, і язикоглоткову нервію, 9-та пара, симпатичними ядрами спинного мозку, тому приймають участь в регуляції
серцевої діяльності, дихання, тонусу судин, секреції залоз. В цілому свічастий вутер утворює та підтримує здійснення складної рефлекторної діяльності за участі кори півкуль мозку. В ядра гіпоталамуса здійснюється регуляція серцево-судинної діяльності, температури тіла, виділення слини, шлункового та кишкового соків, сечі, поту та інші. При пошкодженні утворів проміжного мозку виникають тяжкі ендокринні розлади та сильні таламічні болі. Тобто тут вже їхнє лікування це саме пов'язане з розумінням, де ж є причина цього болю. Складовими телінцефалі або церебрум є плащ паліум, це кора півкуль великого мозку, кортекс і біла речовина півкуль, субстанція альба. Основна частина кінцевого мозку – це базальні ядра, ганглія, базалія і ніховий мозок або ріненцефалін. Ніховий мозок – це, власне кажучи, продовження ніхових нервів всередині мозку для того, щоб розуміти різні запахи, які є в повітрі. Всередині кожної півкулі є бічний шлуночок. Функціонально телінцефалін містить вищі інтеграційні центри свідомої чутливості, довільних рухів, мислення та пам'яті. Ну ось так от. Ось це називається церебром. Якщо весь головний мозок, ми пам'ятаємо, що це енцефалін. Енцефаліт, от, але, наприклад, церебролізін, який вибірково діє на покращення, наприклад, кровопостачання і інших функцій саме півкуль великого мозку. Борозни та звивини плаща групуються у частки, ми бачимо, що їх є шість, тобто це чергова шестірка у мозку, Lobus frontalis, parietalis, occipitalis, temporalis. Ці назви досить таки співпадають із тим розташуванням кісток, які поруч розташовані. Це лобова, тім'яна, потилична, скронева частки. І ми бачимо Lobus insularis і Lobus limbicus. Або Lobus insularis, що називається інсуля, острівець, а Lobus limbicus – це лімбічна частка, яка дуже пов'язана саме з ніховим мозком. Ось тут, якщо на малюнку, то це буде Lobus frontalis, Lobus parietalis, Lobus temporalis і Lobus occipitalis. В свою чергу, якщо розсунути, бачите, ось цю щілину бічну, то ми можемо бачити інсуля або Lobus insularis, яка в свою чергу складається із гірі бревес, гірус лонгус, лімен от, і сулькус централіс між цими двома структурами. Тобто фактично вона захована всередині і вона дійсно як острівець, який знаходиться всередині самого мозку. Якщо ж говорити про лімбічну частку, вона об'єднує такі структури, як гірус цингулі, ісмус гіри цингулі, гірус парагіпокампаліс, ункус гачок, гірус дентатус зубчаста і гірус фасціаляріс. Лімбічна система, або її ще називають, ну, така структура, як коло Пейпеца, це гіпокамп, внутрішня скронева звивина, зубчаста звивина, тобто те ж саме, тільки українською мовою, парагіпокампальна звивина, поясна звивина, підкіркові ядра, це мигдалик, і ядра перегородки, і передній таламус або гіпоталамус. В свою чергу, ось оці структури на малюнку показані, так? Функція лімбічної системи – це формування емоцій, процеси навчання і пам'яті і короткотривалої, поведінкові реакції – це агресивно-оборонні, харчові, статеві, підтримання сталості внутрішнього середовища, гомеостазу. От. І все це відбувається через регуляцію вісцеральних функцій, тобто внутрішніх функцій. В свою чергу, ось тут показано на малюнку, де ці структури знаходяться. Тобто це все, що знаходиться поруч із такою структурою, як корпус кальозум. Корпус кальозум – це біла речовина, з'єднання правої та лівої півкуль між собою. І тут видно якраз ті структури, які поруч, і от ункус гачок, які знаходяться поруч з цією
з цим мозолистим тілом, це є звивини і на корі утворення, які відносяться до лімбічної частки. Гіроспара, гіпокампаліс, ункус та гіпокамп є найважливішими частинами нюхового мозку або ринінцефалон і входять до складу лімбічної системи. Ось, в свою чергу, кора півкуль великого мозку до 1860 року визнавалася функціонально однорідною і полівалентно. Вважалося, що вона існує тільки для мислення. Невдовзі були отримані численні докази клініцистів і фізіологів на користь локалізації різних функцій у корі півкуль великого мозку. 1865 рік Поль Брока відкрив моторний центр мови, враження якого зумовлює моторну афазію. 1871 рік німецький дослідник Карл Вернікке описав другий тип афазії, це сенсорна афазія. 1870 року, наприклад, Фріч і Гіцих описали перцентральну звивну, було підтверджено, що в корі великого мозку знаходяться рухові центри. В той же час більша частина кори має шестишарову будову, тобто є ляміна молекуляріс, ляміна грануляріс екстерна, пірамідаліс екстерна, грануляріс інтерна, гангліонаріс. От, і мультиформіс. В п'ятому шарі кори перецентральної звивини Володимир Олексійович Бець вперше описав гігантські пірамідні клітини, аксони яких утворюють пірамідний шлях. Ось Володимир Олексійович Бець – це український, київський морфолог, анатом, клініцист, психіатр, досить таки відома людина в свій час, ну, можна сказати, один із найвидатніших морфологів в Україні. Ось саме, ось, наприклад, його фото із книги «Матеріали для історії научної і прикладної діяльності по зоології» і суміжними з ними знаннями. Володимир Олексійович Бець, декілька слів про нього скажу, тому що, ну, ця людина непересічна. Ось, наприклад, Остер, передмістя Остра, село Татарщина, це Чернігівська область, в сучасному Острія, провулок і вулиця Беця, народився 26 квітня 1834 року. Саме цей рік, в цьому році датоване заснування університету Святого Володимира, от, в якому в 1841 році, вже через буквально 7 років, відкрився і медичний факультет в тому числі. Ну, ось так виглядає краєвиди міста Остер, більша частина життя. Володимир Олексійович пов'язаний з кафедрою анатомії медичного факультету Імператорського університету Святого Володимира. Він завідувачем був з 1868 по 1890 рік. От, саме пов'язуючи структуру з функцією, Бец в першому світі почав вивчати цитоархітектоніку великого мозку, кори півкуль великого мозку. Епохальною подією в історії нейроанатомії 19 століття стало відкриття гігантських пірамідних клітин в п'ятому шарі перецентральної звивини та прецентральної часточки великого мозку. Зараз вони називаються клітинами Беца, але він не тільки описав ці клітини, але й довів, що вони є морфологічним субстратом локалізації, описано Фрічем і Гетцігом, рухового центру, який регулює діяльність скелетних м'язів. Фактично Володимир Олексійович став засновником вчення про морфологічні основи динамічної локалізації функцій корі півкуль великого мозку. Ось тут показано п'ятий шар, ось так виглядають гігантські пірамідні клітини схематично. От. Він дійсно мав оригінальну методику ущільнення мозку та забарвлення нервових клітин. Ну і дозволили унікальні гістологічні препарати йому створити. Цим препаратом, наприклад, більше 150 років, із них з перицентральної звивини можна дійсно і зараз так само відфотографувати. Це, власне кажучи, я робив декілька років назад на світловому мікроскопі за допомогою карміну зафарбовані препарати. І тут видно, як розташовані клітини Беца в шостому шарі кори півкуль великого мозку, в п'ятому шарі, перепрошую, кори півкуль великого мозку в перецентральній звивині, яка є руховою. За його
фактично колекція, яку він демонстрував на мануфактурних виставках в Петербурзі, потім у Відні. Ця колекція досить таки було дорого оцінена. Це його нагороди, 1870 рік Санкт-Петербург, 1873 місто Вена. От він був членом Товариства антропологів у Парижі, Франції. Ну, як щирий патріот рідної землі, Володимир Олексійович відхилив пропозицію, зроблену йому професором Бенедиктом, продати колекцію гістологічних препаратів. Цю колекцію Бец подарував кафедру анатомії університету. Ось, і там є також атлас людського мозку, який зберігається до сих пір. І фактично підкреслює унікальність роботи Володимира Олексійовича Беца, це його оригінальний автограф. Ось, і ці макроскопічні препарати з колекції Беца, і ті ножі фактично, і ось такі препарати, вони є в колекції анатомічній, колекції університету у нас сьогодні, це університету Богомольця. Ось це, наприклад, приклад марші, з допомогою якогось так динамічно мозок підсовувався до такого скла, потім розрізався і отримались гістологічні препарати. В 1894 році, 12 жовтня, помер на могила великого вченого, розташована на схилах Дніпра, в мальовничному затишному куточку Видовицького монастиря в декілька кроках від церкви архістратига Михаїла. Така була передсмертна воля Беца. Ну, взагалі, функціональна організація кори півкульовеликого мозку, вона включає різні сполучення. Це кіркові, підкіркові центри, провідні шляхи, виконавчі органи. Причому одні й ті ж самі утворення можуть бути складовими різних функціональних систем. Отже, функціональна система має і складну, також ієрархічну будову. Основним принципом функціональної організації проекційних систем в корі є принцип топічної локалізації. Залежно від функціонального взаємозв'язку різних ділянок кори систем аналізаторів до інших утворень мозку, виділяють три типи кіркових полів. Первинні аферентні проекційні поля, вони відповідають архітектонічним ділянкам, де локалізуються кіркові відділи аналізаторів. Ці поля реагують лише на подразнення однієї модальності. Для первинних аферентних полів характерний соматотопічний принцип представництвених найрозвинішені нейрони четвертого аферентного шару. Вищі мозкові функції – це мова, гнозис, праксис, пам'ять, мислення – це свідомість. Мова – це виключна людська форма діяльності, яка є засобом мислення і спілкування між людьми. Мовна функція зв'язана головним чином з вторинними проекційними полями аналізаторів і третинними зонами. У мові розрізняє два канали зв'язку. Це словесний, суто людський, або лівопівкульний, і прасодичний, або інтонаційний, це правопівкульний. Тобто є лівопівкульний, правопівкульний типи. Мова – це ключовий елемент культури, тобто тут всі погодяться, що така теза, поки існує мова, існує фактично нація, це дуже важливий такий момент. Основні види мови – це імперсивна мова, забезпечує розуміння усної та письмової мови. Експресивна мова – це процес висловлювання думок у вигляді активної мови або самостійного писання. Порушення процесу мовлення називається моторною або експресивною афазією. Порушення сприймання мови – сенсорною або імпресивною афазією. Афазія – це порушення здатності говорити або розуміти мову, виникає внаслідок ураження кіркових мовних центрів. Фізіологічні основи мови – це зона Верніке, зона Брока і острівець. Зона Верніке – сприйняття слухової і візуальної інформації, зона Брока – деталізування та впорядкування інформації, їх з'єднає дугоподібний пучок, і острівець – це зона артикуляції мовлення. Дана інформація надходить до рухової кори, ініціюючи відповідні рухи губ, язика, гортання і відтворюючи мову. Ну і порушення афазія, і види афазії – це моторна, сенсорна, семантична і амнестична.
Види афазії, в свою чергу, при цих видах афазії зустрічається алексія, аграфія і семантична афазія часто поєднується з акалькулією. Гіпокамп – це сіра речовина, що є продовженням кори гірус парагіпокампалі, закінчується амонієвим рогом. Сіра речовина корна амонії, рога амонія поділяється на шари, найважливіші з яких є пірамідний шар, клітини якого забезпечують фактично прояви пам'яті. Тобто, якщо пам'ять, то гіпокамп – пірамідний шар. Кора півкуль великого мозку є вищим нервовим центром екранного типу, діяльність якого забезпечує регуляція різноманітних функцій організму і складні форми поведінки. Саме та архітектоніка кори – це особливості розташування і будови нервових клітин, і нейрони кори – це мультиполярні різних розмірів і форм, включають більше 60 видів, серед яких виділені два основних типи – це пірамідні і непірамідні. Ось пірамідний нейроцит, кора півкуль великого мозку, ми бачимо саме елементи глії, тобто той між клітинної структури, яка буде їх укріплювати і розташовуватись між ними, а також забезпечувати функції живлення, в тому числі. Ну і пірамідні нейрони. Ось п'ятий шар кори півкуль великого мозку. За особливостями філогенетичного розвитку розрізняє три типи кори. Це стародавня кора, архікортекс, давня кора, палеокортекс і нова кора, неокортекс. За загальним планом будови розрізняють різнорідну кору, алокортекс, чи січаста двошарова або тришарова, і однорідна кора, ізокортекс, яка є шестишаровою. Тобто, умовно, кора поділяється на ало- і неокортекс, архікортекс, палеокортекс – це частини складові, фактично, алокортексу, і мезокортекс, і ектокортекс – це неокортекс в своїй, так би мовити, еволюції. За Бродманом є 52 цитархітінічні поля. Засновником вчення про морфологічні основи підкреслює динамічної локалізації функцій порі півкуль великого мозку став Володимир Олексійович Бец, який в 1874 році описав корі гірус прецентраліс і любос парацентраліс гігантські пірамідні клітини, які у всьому світі називаються клітинами Беца. Ось так от 52 – це архітектонічних поля, умовно, розташовані. Саме там локалізуються функції різних, різні функції організму. Павлов розділив мозкову кору за функціональними знаками на різні зони і назвав їх кірковими кінцями аналізаторів. Першої сигнальної системи – це конкретне мислення. І другої сигнальної системи – це абстрактне мислення, пов'язане з мовою. Ось, кіркові кінці аналізаторів першої сигнальної системи, наприклад, у корі перецентральної звивини та перецентральної часточки знаходиться кірковий кінець рухового аналізатора. І тут сприймається пропріоцептивна чутливість, і звідси регулюється діяльність скелетних м'язів, проекція протилежної половини тіла або руховий гомункулус подана догори ногою. Ось, наприклад, гірус процентраліс динамічно показано, де воно розташовано, і саме тут знаходиться кірковий кінець рухового аналізатора. У корі за центральною звивиною локалізується кірковий кінець шкірного аналізатора або аналізатора загальної чутливості больової, температурної, тактильної. Проекція протилежної половини тіла людини – це чутливий гомункулус, подана догори ногою. Ось гірус постцентраліс, от і саме в ній локалізується в корі гірус постцентраліс кірковий кінець чутливого аналізатора. Ну а тут уже показано, як фактично проекція частин тіла на кірковий кінець аналізатора загальної чутливості та рухового аналізатора, ось в якій ділянці розташовані фактично кірковий кінець, губи, зуби, ніс, ви бачите, кисть, досить таки велика ділянка, тому що виконує велику функцію, ну і права і ліва частина, або ж руховий гомункулус і чутливий гомункулус в різних проекціях. На внутрішній поверхні середньої частини верхньої скроневої звивини в корі поперечних скроневих звивин знаходиться кірковий кінець слухового аналізатора. Ну, він тут фактично десь на межі із розташуванням саме
вуха, так, мається на увазі барабанної порожнини, от, і самої скроневої кістки. З боків від острогової борозни розташований кірковий кінець зорового аналізатора. Ось він, кірковий кінець зорового аналізатора, це потилична частка льобус акцепіталіс. Ну, а це на присередній поверхні, от, і тут видно, де гірус акцепіталіс межує із, наприклад, прекунус та інших ділянках. В гачку розташований кірковий кінець смакового та нюхового аналізатора. Ось він, ункус, смаковий та нюховий аналізатор. Ну, якби гачок, за, ну, якщо засоціювати, це за той гачок, коли певні запахи, які дуже подобаються людям, вони часто використовуються для того, щоб, наприклад, підвищити настрій і стимулювати робити, ну, якщо в мережі, там, де продаються різні товари, використовують найбільш популярні запахи. Це, наприклад, запах кориці, запах свіжої випічки, ось, і свіже скошеного сіна. Це три таких дуже популярних запахи, які використовуються. В надкраєвій звивині домінантної півкулі локалізується кірковий кінець рухового аналізатора складних професійних та спортивних рухів. Відповідно, його пошкодження викликає апраксію. Ось ми бачимо, де це знаходиться. Ділянці цій буде, якщо крововилив, от, або стиснення внаслідок пухлини, крововилову, то відповідно будуть виникати певні симптоми. Ну і кірокові кінці аналізаторів другої сигнальної системи або локалізовані у домінантній півкулі, тобто півкулі, яка переважає діяльність людини, так, домінантна півкуля. Кірковий кінець рухового аналізатора артикуляції мови. Центр Брока, він розташований в задніх відділах нижньої лобової звивини, відповідно пошкодження викликає моторну афазію. Втрата здатності вимовляти слова. Ось ми бачимо, де це знаходиться. Якщо буде пошкоджене в цій ділянці, людина не зможе вимовляти певні слова. Кірковий кінець слухового аналізатора усної мови або центр Верніки, розташований в задніх відділах верхньої скроневої звивини. Пошкодження викликає сенсорну афазію, втрата розуміння власної усної мови. Тобто людина, якщо говорить, вона говорить набіром слів, які не зв'язані між собою. Ну, ось це ця структура, де розташована гірус темпораліс суперіор, ближче біля гірус супрамаргіналіс і гірус ангуляріс. Ось. В свою чергу, кірковий кінець рухового аналізатора письмової мови розташований в задніх відділах середньої лобової звивини. Пошкодження викликає аграфію, втрата здатності писати. Ось, тобто це той варіант, коли людина просить, напишіть, будь ласка, своє ім'я, от, і вона не може цього зробити. Ну, або іншу інформацію відобразити на папері з допомогою ручки, хоча до цього людина вміла писати. Кірковий кінець зорового аналізатора письмової мови розташований в кутовій звивині. Пошкодження викликає алексію, втрата здатності читати та розуміти написано. Тобто, якщо буде ось ці кутові звивині відповідно пошкодження, це буде нездатність людини читати та розуміти написане.